На час негоди в навчальних закладах міста тимчасово відмінили уроки. Аби школярі не лишилися не тільки без занять, а й на майбутнє без їжі, потурбувалися члени виконавчого комітету. Нагадаємо, з харчуванням в школах та дитячих садках склалася патова ситуація. Литовська фірма, що виграла тендер та заявка котрої була відхилена міським управлінням освіти, подала скаргу в антимонопольний комітет та таким чином заблокувала міській владі можливість закінчити процедуру та нарешті офіційно визначити підприємство, що забезпечуватиме дітям смачний шкільний обід. Аби малеча не лишилась голодною, члени виконкому зобов'язали комунальний КОП взяти це на себе, допоки ситуація не буде вирішена. Нам треба визначити наше комунальне підприємство чи установу як розпорядника, одержувача коштів і прибрати оцього посередника у якості департаменту освіти. А контроль положити на нього, на управління освіти контроль. Хай контролює якість, кількість, всі там, не дай Бог, якісь жалоби чи все, буде роздати вони. А саме питання харчування і отримання, отака ідея. Це буде скоро на сайті міськвиконкому, і всі громадяни місця зможуть долучитися до обговорення цього питання. У нас буде нова програма створена по харчуванню дітей. Вона вже зараз на виході.